ja korteri sees, miinusutami sees, pinnaveri sees. Punased tilgad jooksevad treppi koja treppidest alla. Eurot rindade vahel liigub pisaraid alla, sest ta elu on siin. Nüüd keda sõristada, et ta sai liist. Pits taas ette, viinad ilgimub inimsüsteemi. Veel vaja neelata ta veite. Ainus asi, mis ta juurde veel soovis, oli suurim sõmmel president Valdonis. Samas hoovis, kus ta selle kurku kallas, sõpas virstu ja vajus mulla alla. Комната, так дыма могу данных платы уничтожаем за толпами, где на ветра водопустив мэри в окно. Я доволен, слышишь, по уме, кто тут, кто мне на по уме. И передай дубасы, соседи просят басов побольше. Жирных бочек зачитал в кассу, перестановка в углу красно. Май фил прекрасно, ай. А пока ребята из ТМС там бомбили вагон, мы пеплом насыпали балкон. Рудбой, именно твой грянет гром. Мощный снер, видик, рад на перкуссии. Дождем попа, да кормиком завтра снова. Эти малюпуняции с нуль кафе, и тебя внесут, когда Джек забудет текст. Majade aleemes, jäta meelde. Oled saatunud Linnamäe teele, kus mööda tule koridore liiguvad keel. Ja korterite sees sirguvad taimed. Ebakaine vaimselt rikastatud, nõnda ma siin tänavatel juba üsna pigal tatsu. Ikka katsun neid asfalte jalaga, samal ajal kui sa magad, ma liigun su tagalas. Aga ma ei himusta siit mitte tapa, ei katta värviga terve sinu varda. Mida arvad, kui kroon koola parda, mööda seina pravusid nagu siin vagulis kallaks aerosoolist. Elstain, jumalad on rooni, et elustada vana kooli ise loomu jooni. Nagu Eesti krooni, viska mulle kooli, viska mulle kooli, viska mulle kooli, Tato put, tato el, tato я по транке, панк трубив капок, віддалі лунати мирима моя. Коли сидиш лою, до тебе до номера хочете сів на палечі хейзер. Crazy, класичний звук, як Семпер Брауна і хейзер. Йоу, як мене чути, пані та панове? Якщо ви залігли, то зараз тут буде німить моє ремоване слово. Як мій братан без рамки, за без пауз. Хардкор для голови, для жопи белз. Тотальний хаос, це МС, лаштовує в приміщенні. На вулиці в бетоні спостерігається тишини. Те, що тут місив, це чудово на кожен масив. Ти не простих, а наші баси вставляють тебе, як бальзами від сил. Ей йо, панове МС, я покинув ваші купити смітник. Ще один зник із карти, ніби дає нам всі перецвертий крик. Панове від тих рене, а мене розтолювався. І тільки її не було в ній, то байда на землю інші місця. Вражні хіп-хоп у нас, я в силовому об'єднанні. Число одно платить, а в постійному стані зростання. Невдовзі буде збирати плоди своєї праці, а зараз буде качатися цей гікоп на рівні. Передавай, передавай направо і наліво, як Зані, Валерій, Григорію, Герману. Передавай на первому, передавай последнему, я даже самым-самым-самым с соседям. Вот так вот летели, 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 готовы, пока я лечил блант, меня лечил фандат, да сфак. Давай, вставай, тут охуеть можно сейчас на месте. Будь осторожней, включи это сэфэкс. Будь осторожней, включи это сэфэкс. Моменту, коли відчув серцем цю культуру, та коли її проміняли на муку натуру. Цензуру не смійте навіть пропонувати, стільки років хуярим не заради зарплати, заради чого спитаєш і в чому тут суть. До цього часу мав зрозуміти, що дулим круть. Старий класичний реп, він основа і фундамент, а також для хіп-хопу важливий елемент. Великий процент тих, хто в ділі за цент, їх трупи ховаєм, ми навіки в цемент. Цвинтарі переповнені аморальними перепонами, грошовими перегонами, переговорені не чув, хіба що тільки вирок. Шприцем у вену та хіп-хопом з різних пробірок. Це неповторне відчуття любові, миру і розваг. Та для початку треба подолати свій страх. Ел-стіло, обрюки містами дулем. Я не угомонный вообще.